Взяли з собою хороший настрій, святковий одяг і усією родиною рушили на площу Театральну. Тут бігтимуть 2-кілометрову дистанцію. Взагалі-то у мене це, я не знаю який, напевно, 7-й забіг Миколайчиків. Ми бігали постійно, бігали з дітками, всіма, і це дуже гарна урочиста акція. Я бігав багато разів, та я надіявся, щоб всі подумали, що я дитина Миколая. Забіг благодійний. Таким чином містяни збирають кошти на лікування важкохворих ужгородців. Цього разу ми збираємо на лікування онкологічно хворої дитинки, це Марійка Татач, на її реабілітацію та лікування. А також збиратимуть на працівника Джейбілу, в якого теж онкологія. Колектив заводу, де працює Руслан, теж прийшли підтримати колегу. Вирішили долучитись, допомагаємо нашому колезі з роботи, який зараз хворіє. Так. І вирішили пробігти дану дистанцію. Я в перший раз буду сьогодні бігти так. Учасників зібралося майже 200. Всі в образі Миколаїв-чудотворців. Дистанції 3. Дитяча – 2 кілометри та 6. Перед стартом учасники забігу розімнулися. Розігріті рушили набережними Ужгорода. 3, 2, 1, 2. Миколайчиків бігунів зустрічають вболівальники. Нагороджують переможними медалями. Миколайчики з Ужгорода вірять, що зможуть подарувати диво у родини Марійки та Руслана. І вже зовсім скоро вони видужають.